Колоністи визначили строгий порядок чергування у дорозі. Табір мусили охороняти по двоє вартових, які змінювалися що 2 години. Гербертові, попри його протести, вартувати не дозволили. Пенкроф та Гедеон Спілет, і Наб та інженер по черзі вартували цілу ніч поблизу табору. А втім, літня ніч коротка, і темрява швидше залежала від густої тіні під кронами дерев, аніж від того, що зайшло сонце. Зрідка десь іздалеку долинало хрипке гарчання ягуарів та хихотіння мавп, яке вельми дратувало Юпа. Ніч минула без пригод, і наступного дня, 16 лютого, маленький загін знову рушив через ліс. Попереду на колоністів чекав нелегкий забарний шлях. Другого дня колоністи пройшли тільки 6 миль. Кожної хвилини доводилося пускати в хід сокиру. Вони не чіпали могутніх старих дерев, вирубування яких до того ж відібрало багато часу і зусиль, а зрубували молоді деревця. Через це дорога весь час петляла. Тоді ж Герберт відкрив у лісі нові породи дерев, які їм ще не зустрічалися на острові. То були деревовидні папороті, чиє перисте листя спадало до землі, як струмки фонтана в басейні. Ріжкове дерево з довгими, смачнющими, солодкими стручками, що їх залюбки скубли онагри. Знову з'явилися групи велетенських кавурів, стовбур яких, мов колона, тримав на вишині у 200 футів темний конус зелені. Оті царі лісів Нової Зеландії так само славетні, як ліванські кедри. Фауна була представлена тваринами, які вже траплялися на острові нашим мисливцям. Щоправда, друзі здалеку побачили пару величезних птахів, характерних для природи Австралії. Один із видів казуарів, який ще називають ему, ці завишки у 5 футів птахи із коричневим оперенням належать до родини голінастих. Топ щодуху кинувся за ними, але неймовірно швидко бігаючи, казуари легко відірвалися від собаки. Подекуди колоністи знову натрапляли на сліди піратів. Біля, здавалося, недавно погашеного вогнища уся земля була всіяна відбитками ніг. Ретельно, вздовж і поперек, вимірявши сліди, Гедеон Спілет дійшов висновку, що їх зоставили 5 чоловіків. Отже, 5 піратів стояли тут табором, але відбитків ніг 6 людини, тобто Айртона, виявити не пощастило. «Айртона з ними не було», – сказав юнак. «Так, не було», – погодився Пенкроф. «І це доводить, що вони убили бідолаху. Але невже в тих паскуд немає лігва, де їх можна було б уколошкати, як тигрів?» «Гадаю, ні», – відповів журналіст. «Їм вигідно блукати островом без певної стоянки доти, доки цілком захоплять його». «Захоплять острів?» – вигукнув Пенкроф. «Захоплять острів?» – глухо, ніби чиясь залізна рука здушила йому горло, повторив він, а потім уже спокійніше додав. «Чи знаєте ви, пане Сміте і пане Спілете, якою кулею я зарядив рушницю?» «Якою, Пенкрофе?» «Тією, що пробила Гербертові груди. І будьте певні, вона не схибить». Але справедлива кара не могла повернути життя Айртонові. Вивчивши сліди на сирій землі, колоністи мусили дійти висновку, що треба відмовитися від сподівань побачитися з бідолахою. Того вечора вони отаборилися за 14 миль від гранітного палацу. На думку Сайреса Сміта, до Зміїного мису зоставалося не більше як 5 миль. Справді, наступного дня, перетнувши ліс із кінця в кінець, друзі дійшли до мису, проте не виявили ні ознак житла, де ховалися пірати, ні не менш таємничого сховища свого невідомого захисника. Розділ 12. Дослідження Зміїного півострова. Табір біля гирла водоспадної річки. За 600 кроків від загону для худоби. Гедеон Спілет і Пенкроф ідуть у розвідку. Їхнє повернення. Усі вперед. Відчинені двері, світло у вікні. Зійшов ясний місяць. Четвертий день, 18 лютого, колоністи присвятили дослідженню узбережжя від Зміїного мису до водоспадної річки.
Вони обнишпорили всі закутки лісу, що простяглися смугою завширшки від 3 до 4 миль між берегами півострова. Велетенські дерева з буйним листям свідчили про дивовижну родючість ґрунту. Напевне, там земля була найродючіша на всьому острові. Здавалося, сюди помірну смугу природа перенесла куточок недоторканих тропічних лісів Америки або Центральної Африки. Густота і пишність рослинності наводили на думку, що вологий ґрунт зігрівається із середини підземним вулканічним вогнем, який дає рослинам додаткове тепло, невластиве кліматові помірної смуги. Там переважали каурі та евкаліпти, до того ж і ті сягали велетенських розмірів. Та колоністи прийшли туди не милуватися чудовою рослинністю. Вони знали, що з цього погляду острів Лінкольна міг позмагатися із групою Канарських островів, які спочатку були названі щасливими. Але тепер, на жаль, цей острів належав не тільки їм. Тепер тут блукали інші люди, розбійники, і задля порятунку острова треба було знищити заброд. Попри уважні пошуки, колоністам не пощастило виявити слідів піратів на західному узбережжі. Ніде не трапилось відбитків ніг, надломлених гілок дерев, попелу згасло вогнища або решток покинутого табору. «Це мене не дивує», – сказав Сайрес Сміт. Гадаю, висадившись біля мису Знахідки, після того, як розбилася їхня шлюпка, пірати кинулись через качине болото в ліси далекого заходу. Йшли вони приблизно тим самим шляхом, що й ми цього разу. Ось чому нам весь час траплялися їхні сліди у лісі. Проте, дійшовши до узбережжя, пірати збагнули, що їм не знайти тут належного притулку, і повернули на північ, набрели на загін для худоби. Можливо, вони й тепер там, зауважив Пенкроф. «Не думаю», – відповів інженер. «Вони розуміють, що рано чи пізно ми прийдемо туди. Для них загін для худоби служить щонайбільше харчовим складом, а не постійним помешканням». «Я цілком згоден із Сайресом», – сказав журналіст. «Як на мене, пірати знайшли собі пристановище десь на схилах гори Франкліна. У такому разі я пропоную негайно йти до загону», – вигукнув Пенкроф. «Треба якнайшвидше покінчити з ними. Ми й так змарнували казна скільки часу». «Ні, друже», – заперечив інженер. «Ви забуваєте, для нас дуже важливо з'ясувати, чи немає в лісах далекого заходу якогось житла. Ми поставили собі подвійне завдання, Пенкрофе. З одного боку – покарати злочинців, а з другого – принести данину вдячності нашому таємничому заступникові». «Слушно, пане Сайресе», – відповів моряк. «Але я чомусь переконаний, що ми не знайдемо загадкового джентльмена доти, аж доки він сам того захоче». Пенкроф, по суті, висловив думку решти супутників. Пристановище незнайомця було, напевне, не менш таємниче, ніж він сам. Надвечір він зупинився аж біля гирла водоспадної річки. Колоністи отаборилися, як і завжди, і вирішили чергувати вночі позмінно. Герберт, якому свіже повітря щогодини повертало здоров'я, знову став міцним, засмаглим юнаком. Йому пішли тільки на користь океанські вітри і цілющий лісовий дух. Тепер він уже не сидів на возі, а йшов попереду каравану. Наступного дня, 19 лютого, колоністи попрощалися з морським узбережжям, де за гирлом річки мальовничо громаздилися величезне каміння найхимерніших обрисів і подалися лівим берегом проти течії водоспадної річки. Дорога там уже була частково прокладена під час їхньої першої подорожі від загону для худоби до західного узбережжя. Тепер колоністи перебували миль за 6 від гори Франкліна. Інженер запропонував такий план – пильно оглянути всю долину, по якій пролягло русло річки, обережно підійде до загону для худоби, і якщо він захоплений розбійниками, відбити його. Якщо там немає піратів, оселитися в Айтоновій хатині, укріпитися і здійснювати звідти подальші походи для обстеження гори Франкліна. Із цим планом одностайно погодилися всі колоністи, адже їм не терпілося знову стати господарями на своєму острові. Отож,
загін заглибився у вузьку долину, яка пролягала між двома найбільшими відругами гори Франкліна. Дерева, що густо росли на берегах річки, рідшали в міру того, як дорога піднімалася вгору до вершини вулкана. Навколо лежала гориста, порізана ярами і ущелинами місцевість, дуже зручна для ворожих засідок, і тут вони мусили пильнувати. Топ і Юб бігли попереду загону, забігаючи то ліворуч, то праворуч у лісові хащі. Вони чудово виконували обов'язки розвідників, змагаючись один з одним у кмітливості й спритності. Проте не було ніяких ознак, що хтось нещодавно блукав неподалік берегами гірської річки або перебуває десь поблизу. Близько п'ятої вечора він зупинився кроків за 600 від частоколу довкруг загону для худоби. Півколо великих дерев затуляло його завісою густих гілок. Тепер конче треба було послати розвідників, аби довідатися, чи не захоплено загін для худоби. Але йти туди відкрито серед білого дня означало ризикувати втрапити під кулі бандитів, як це вже сталося з Гербертом. Тому Сайрис Сміт волів дочекатися ночі. Однак Гедеонові Спілету кортіло невідкладно розвідати підступи до загону, і моряк, який ще більше горів нетерпінням, викликався піти разом з ним. «Ні, друзі», – відказав їм Сайрис Сміт, – «почекайте ночі, я нікому з вас не дозволю марно ризикувати життям». «Але ж, пане Сайресе», – заперечив Пенкроф, не схильний цього разу підкорятися інженерові. «Прошу вас, Пенкрофе», – наполегливо сказав інженер. «Гаразд», – відповів моряк, і, давши волю своєму гніву проти піратів, покрив їх усіх і кожного, зокрема, найдобірнішою лайкою із свого матроського лексикону. Отож, колоністи чекали, зібравшися біля воза, і пильно стежили за тим, що робиться в сусідстві у лісі. Так минуло години три. Вітер ущух, і під високими деревами запанувала така глибока тиша, що почувся б найменший шерех, легенький хрускіт заломленої тоненької гілочки, шурхіт обережних кроків по сухому листю, шелест трави, прим'ятої пластуном. Навколо тиша і спокій. Топ нерухомо лежав на землі, поклавши морду на простягнуті лапи, і не виявляв найменшого занепокоєння. О 8 вечора вже так стемніло, що можна було вирушати на розвідку. Гедеон Спілет зголосився піти разом із Пенкрофом. Сайрис Сміт більше не заперечував. Топові та Юпу довелося залишитися з інженером Гербертом і Набом. Недоречний собачий гавкіт або мавп'ячий крик могли б наполохати ворогів. «Даремно не ризикуйте», – попередив інженер Пенкрофа і Гедеона Спілета. «Пам'ятайте, що ваше завдання – не захопити загін для худоби, а тільки здійснити розвідку і з'ясувати, є там пірати чи ні». «Домовилися», – відповів Пенкроф, і обидва розвідники вирушили до загону. Під деревами сутінки так згустилися, що за 30-40 кроків нічого не було видно. Журналіст і Пенкроф обережно просувалися вперед, замираючи, як тільки чувся найменший шурхіт. Вони йшли на деякій відстані один від одного, аби не бути зручною мішенню для каторжан. Правду кажучи, обидва щосекунди чекали, що ось-ось прогримить постріл. Хвилин через 5 Гедеон Спілет і Пенкроф підійшли до останніх дерев на узліссі. Перед ними лежала галявина, а за нею темнів частокол загону для худоби. Вони зупинилися. Над галявиною ще лишалося бліде вечірнє світло. Не більше як 30 кроків відокремлювали розвідників від щільно причинених воріт у частоколі. Ті 30 кроків, мовою артилеристів, можна було б назвати зоною обстрілу. То було небезпечне місце. Декілька куль і навіть окремий постріл могли покласти на місці кожного, хто ризикнув би висунутися з-під прикриття. Гедеон Спілет і Пенкроф не були боягузами, але вони знали, що за найменшу необережність доведеться розплачуватись не лише їм самим, а й їхнім товаришам. Що сталося б з Гербертом, Сайресом, Смітом і Набом, якби розвідники раптом загинули? Однак
Для нетерплячого Пенкрофа це очікування біля самого частоколу стало нестерпним випробуванням. Моряк був упевнений, що злочинці в загоні. Він рішуче пішов уперед, але журналіст утримав його. «Через кілька хвилин зовсім стемніє», – прошепотів йому Гедеон Спілет на вухо. «Тоді й почнемо». Пенкроф, судомно стиснувши цівку рушниці, зупинився, але загорівся ще більшою ненавистю до піратів. Нарешті замість сутінків налягла темна ніч. Галявину огорнув морок, який, мов, виповзав із лісових хащів. Гора Франкліна зіймалася, ніби величезна запона, що затуляла обрій на заході. Темрява густішала дуже швидко, як це буває в низьких широтах. Настав час діяти. Відтоді, як журналіст і Пенкроф зупинилися на узліссі, вони й на мить не спускали очей з частоколу навколо загону. Здавалося, там нікого немає. Гребінь огорожі вирізнявся в темряві чорною смугою, і ніщо не міняло його чітких обрисів. Однак, якби в загоні були пірати, їм довелося б виставити вартового, аби запобігти лихим несподіванкам. Гедеон Спілет потиснув руку товаришеві, і обидва, наготувавши рушниці, поповзли до загону. Вони підкралися до воріт. У темряві не блиснуло жодної іскорки світла. Пенкроф спробував відчинити ворота, але, як передбачав і він сам, і журналіст, вони не відчинилися, хоча зовнішній засув їх не тримав. Із цього можна було зробити висновок, що каторжани сидять у загоні, міцно зачинившися там, аби до них ніхто не прорвався. Гедеон Спілет і Пенкроф прислухалися. За огорожею панувала мертва тиша. Муфлони й кози, напевне, спали, і з хлівів не долинало жодного звуку. Не чуючи нічого підозрілого, журналіст і моряк порадилися, чи не варто їм перелізти через огорожу і проникнути у загін для худоби. Але це суперечило настановам Сайреса Сміта. Це вторгнення могло закінчитися вдало, але з такою самою долею вірогідності могло й провалитися. Крім того, якщо пірати не підозрювали про експедицію колоністів, то тепер з'явилась можливість захопити їх зненацька, і хіба можна було ризикувати, все зіпсувати, необачно перелізши через частокіл. Журналіст не хотів такого повороту подій. Він вважав за доцільніше почекати, доки зберуться всі колоністи, а потім разом спробувати пробратися до загону. У всякому разі ясно було, що до частоколу можна проникнути непомітно і що його ніхто не охороняє. З'ясувавши це, розвідники вирішили повернутися до друзів і обміркувати з ними, як бути далі. Напевне, Пенкрофа переконали журналістові міркування, бо він, не сперечаючись, погодився повернутися до воза. Через кілька хвилин інженер уже знав, як стоять справи. «Гадаю», – сказав він, подумавши, – «піратів зараз немає в загоні». «Ми про все довідаємось», – відповів Пенкроф, – «як тільки переліземо через огорожу». «Що ж, до загону, друзі», – зважився інженер. «Воза залишимо в лісі?» – запитав Наб. «Ні», – відповів інженер. «Це наш обозний фургон для військового спорядження і провіанту, а як треба буде, віз послужить для нас і прикриттям». «Тоді в дорогу», – сказав Гедеон Спілет. Він виїхав з лісу і тихо покотився до загону для худоби. Навколо стояла така сама непроглядна темрява, як і тієї хвилини, коли Пенкроф із журналістом повзли по галявині. Густа трава приглушувала обережну ходу людей і онагрів. Колоністи були готові будь-якої миті відкрити вогонь. За наказом Пенкрофа Юб ішов позаду загону. Наб вів топа на повідку, щоб той не забіг наперед. Загін дійшов до узлісся. Галявина зоставалась безлюдною. Не вагаючись, колоністи проскочили її і прокралися до огорожі. Небезпечну зону вони перетнули за 1-2 хвилини. Наб залишився за награми, а четверо колоністів на чолі з Сайресом Смітом тихо підійшли до воріт, аби подивитися, чим вони забаркедовані зсередини. І тут з'ясувалося, що одна стулка воріт відчинена. «Отак, а ви що казали?» – спитав інженер, повернувшись до моряка Гедеона Спілета. Ті приголомшено перезирнулися.
«Хай мене грім поб'є!» – пробурчав Пенкроф. Ворота щойно були зачинені. Колоністи, охоплені нерішучістю, зупинилися. Невже каторжани були всередині загону, коли Пенкроф і журналіст підповзли до воріт? Це здавалося незаперечним, бо хто інший міг відчинити ворота, якщо не вони? В загоні ще бандити, чи вже десь пішли? Усі ці питання миттю промайнули в головах колоністів, але відповіді на них не було. Тієї хвилини Герберт, пройшовши кілька кроків у двір, раптом позадкував і схопив за руку Сайреса Сміта. «Що там?» – швидко запитав інженер. «Світло! У хатині?» «Так». Всі п'ятеро пройшли в двір і справді побачили за шибкою у вікні слабкий вогник. Сайрес Сміт миттю обрав рішення. «Нам страшенно пощастило», – сказав він товаришам. «Ми захопимо піратів зненацька». Колоністи проникли в двір, тримаючи на поготові рушниці. Воза вони залишили за огорожею під охороною Юпа і Топа, прив'язавши обох до нього. Сайрес Сміт, Пенкроф і Гедеон Спілет з одного боку, а Герберт і Наб із другого безшумно прокралися під огорожею. Навколо було темно і безлюдно. Через кілька хвилин усі підійшли до хатини і зупинилися біля зачинених дверей. Сайрес Сміт знаком велів усім не ворушитися і обережно підкрався до освітленого зсередини вікна. Припавши очима до шибки, він заглянув у єдину кімнату. На столі горіла свічка, у кутку стояло Айртонове ліжко. На ліжку лежала людина. Раптом Сайрес Сміт відскочив від вікна і здушеним голосом прошепотів: «Там Айртон!» Тієї ж миті двері було скоріше висаджено, ніж відчинено, і друзі вскочили до кімнати. Айртон, здавалося, спав. Його змучене обличчя свідчило про тривалі жорстокі страждання. На зап'ястях і щиколотках у нього виднілися широкі синці. Сайрес Сміт нахилився над бранцем піратів. «Айртоне!» – вигукнув він і радо потиснув руку товаришеві, знайденому за таких нежданих обставин. На цей оклик Айртон розплющив очі, подивився на Сайреса Сміта, потім обвів поглядом усіх колоністів. «Це ви?» – зіткнув він. «Ви?» «Айртоне! Айртоне!» – повторював Сайрес Сміт. «Де я?» «У вашій хатині, в загоні». «Сам?» «Так, але вони зараз прийдуть», – вигукнув Айртон. «Захищайтеся! Захищайтеся!» І він знеможено впав на ліжко. «Спілете», – сказав інженер. «На нас щохвилини можуть напасти. Заведіть воза в загін для худоби, забарикадуйте ворота і зразу ж повертайтесь назад». Пенкроф, Наб і журналіст кинулись виконувати інженерів наказ. Не можна було втрачати ані хвилини. Може, віз уже опинився в руках каторжан? Замить журналіст із обома товаришами перебігли двір і опинилися біля воріт, за якими чулося глухе гарчання собаки. Сайрес Сміт, на хвилину заставивши Айртона, вибіг із рушницею з хатини, щоб допомогти друзям. Герберт стояв поруч з інженером. Обидва вдивлялися у гребінь від рогу гори, що займався в темряві над загоном для худоби. Якщо пірати влаштували там засідку, вони могли перестріляти колоністів одного за одним. Цієї хвилини із-за густих хмар над чорною запоною лісу виплив місяць і залив молочним світлом подвір'я загону. З темряви виринув увесь двір із кущами, деревами, струмком, що в'юнився збоку, і високою густою травою. Від гори дім і паркан здавалися зовсім білими, а з протилежного боку, в затінку, темною стіною стояв частокіл. Незабаром у світловому колі з'явилася якась темна маса. То був віз, і за хвилину Сайрес Сміт почув, як зачинились ворота і загреміли засуви. І тут собака, зірвавшися з повідка і люто гавкаючи, кинувся вглиб загону праворуч від хижки. «Обережно, друзі, цільтеся!» – крикнув Сайрес Сміт. Колоністи скинули рушниці до плечей і приготувалися стріляти. Топ, не замовкаючи, гавкав, а Юб, підбігши до нього, збуджено засвистів. Колоністи подалися за собакою і підійшли до струмка, що біг у затінку великих дерев. І що ж вони побачили у місячному світлі? На березі лежало 5 трупів.
То були пірати, які 4 місяці тому висадилися на острів Лінкольна. Розділ 13. Айтонова розповідь. Плани його колишніх спільників. Захоплення загону для худоби. Суддя острова Лінкольна. Бонадвентур. Пошуки під горою Франкліна. Гірські полонини. Підземний гул. Морякова відповідь. У глибині кратера. Повернення. Що ж сталося? Хто вбив піратів? Невже Айртон? Ні, адже він щойно сам їх боявся. Але Айртон упав у глибокий сон, і розбудити його було неможливо. Після того, як він вимовив кілька слів, якийсь ніби дурман знову звалив його на постіль, і він нерухомо лежав у тяжкому забутті. Гублячись у невиразних здогадках, з нервами, вкрай напруженими через усі ті події, колоністи цілу ніч просиділи біля Айртонові постелі, не повертаючись до того місця, де лежали трупи забитих піратів. Напевне, Айртон не міг би сказати, за яких обставин вони знайшли смерть, адже бідолаха навіть не знав, що він перебуває в загоні. Та принаймні він, може, знав, що відбулося перед тією жахливою карою. Наступного дня Айртон прокинувся з глибокого сну, і колоністи навперебій квапилися висловити йому радість, що бачать його живим і майже здоровим після 104 днів розлуки. Айртон коротко розповів про все, що з ним сталося, точніше, про все, що знав. Через день після його повернення до загону, 10 листопада, ледве настала ніч, на нього, перелізши через частокіл, несподівано напали пірати. Вони зв'язали Айртонові руки і ноги і запхнули до рота кляп. Потім пірати перетягли його в темну печеру біля підніжжя гори Франкліна, де влаштували для себе лігво. Його прирекли на смерть і наступного дня забили б, якби один із піратів раптом не пізнав у ньому свого австралійського спільника. Пірати залюбки вбили б Айртона, але зовсім інакше вони ставилися до Бена Джойса. Але відтоді, як Айртона впізнали, йому весь час доводилося боротися проти вимог колишніх поплічників. Ті вирішили перетягти його на свій бік, аби він допоміг їм захопити гранітний палац. Вони сподівалися, що, пробравшися в неприступне житло колоністів, зможуть їх перебити і стануть хазяйнувати на острові. Айртон опирався, колишній розбійник, що покаявся і дістав прощення, швидше помер би, ніж зрадив би нових друзів. Зв'язаний із заткнутим ротом, він майже 4 місяці пролежав у тій печері. Пірати знайшли загін для худоби незабаром після появи на острові і весь час черпали в ньому продовольчі ресурси, але жити там не відважувались. 11 листопада двоє бандитів несподівано для себе побачили колоністів, що підходили до загону. Один із них вистрілив у Герберта і, повернувшись до спільників, вихвалявся, що вколошкав когось із жителів острова. Проте злочинець прийшов до печери сам один. Його напарникові, як відомо, вкоротив віку кинжал Сайреса Сміта. Можна уявити горе Айртона, коли той довідався про Гербертову смерть. Колоністів залишилося тільки 4, і вони опинилися, так би мовити, у руках піратів. Весь час, поки колоністи перебували в загоні для худоби, через Гербертову хворобу пірати майже не виходили з печери. Навіть після погрому на пласкогір'ї Широкий Обрій вони з обережності залишалися у тій самій печері. Ставлення до Айртона дедалі гіршало. У нього на руках і на ногах залишилися криваві сліди від мотузків, яких пірати не знімали навіть на ніч. Він щохвилини чекав смерті. Вона йому здавалася неминучою. Так тривало до середини лютого. Чекаючи сприятливі нагоди для нападу на колоністів, пірати рідко виходили зі свого лігва, а лише робили кілька разів вилазки для полювання то всередині острова, то доходячи аж до його південного берега. Айртон більше не одержав ніяких звісток про своїх друзів і вже втратив будь-яку надію побачитися з ними. Через лихе ставлення до себе і голодування
він поступово впав у напівсвідомий стан і перестав бачити і чути. Бувши майже непритомним уже 2 дні, Айртон не міг сказати, що з ним відбувалось останнім часом. «Але, пане Сміте, – додав Айртон, – як могло статися, що я, недавно ще ув'язнений в печері, опинився у загоні для худоби? Ви спочатку дайте відповідь, як трапилося, що всі пірати лежать убиті всередині частоколу нашого загону для худоби?» – запитав інженер. «Пірати вбиті?» – вигукнув Айртон, піднімаючись на ліжку, незважаючи на свою кволість. Колоністи допомогли йому підвестися і, підтримуючи під руки, відвели до берега струмка. Уже розвиднилось. На березі лежали трупи піратів у такому самому положенні, в якому їх застала, мабуть, блискавична смерть. Айртон був приголомшений. Сайрес Сміт і решта колоністів мовчки дивилися на нього. За знаком інженера Наб і Пенкроф оглянули холодні вже тіла піратів. На них не виявилося жодних слідів ран. Лише уважно обдивившися всі трупи, Пенкроф побачив у кожного з них ледь помітну червону цятку, ніби від слабенького удару. У одного – на лобі, у другого – на грудях, у третього – на плечі, походження якої неможливо було визначити. «Ось як їх було вбито», – сказав Сайрес Сміт. «Але якою зброєю?» – вигукнув журналіст. «Рушницею, яка стріляє блискавкою, і якої ми уявити собі не можемо». «Хто ж їх убив?» – спитав Пенкроф. «Вершитель правосуддя на цьому острові», – відповів Сайрес Сміт. «Той, хто переніс вас, Айртоне, до загону для худоби, хто своїм втручанням стільки разів нас рятував, хто робить для нас усе, чого ми не можемо зробити самі для себе, і щоразу ухиляється від нашої подяки. Його будь-що треба знайти», – вигукнув Пенкроф. «А то ж, треба знайти», – відповів Сайрес Сміт. «Але тепер і я гадаю, що над людину, яка має таку могутність і здатна творити такі дива, ми знайдемо лише тоді, коли вона сама того захоче. Оте невидиме заступництво, що зводило на нівець усі їхні намагання і розчулювало і дратувало водночас. Свідомість власного безсилля перед лицем могутності тієї таємничої сили було образливим для гордої людини, а у великодушності їхнього заступника, що не давав їм найменшої можливості висловити свою вдячність, було щось зневажливе. Це в інженерових очах зменшувало цінність отієї добродійності. «Треба знайти», – повторив він, – «і дай Боже, щоб нам пощастило довести нашому гордому покровителю, що ми здатні відчувати вдячність. Я віддав би півжиття, аби мати можливість у свою чергу зробити йому якусь хоча б і невелику послугу». Від цього дня пошуки таємничого заступника стали єдиною турботою жителів острова Лінкольна. Вони прагнули будь-що знайти ключа до розгадання таємниці, дізнатися ім'я людини, яка мала справді незбагненну надприродну могутність. За хвилину колоністи пішли до хатини, і їхнє піклування швидко повернуло Айртонові душевні і тілесні сили. Наб і Пенкроф перенесли трупи піратів до лісу, чим далі від загону для худоби, і закопали їх глибоко в землю. Потім Айртонові розповіли про все, що сталося, поки він був у піратському полоні. Він тоді довідався і про Гербертове поранення, і про всі випробування, які випали на долю колоністів, котрі вже не сподівалися побачити його серед живих, бо мали всі підстави боятися, що каторжани давно безжально його вбили. «А тепер, – сказав під кінець Сайрес Сміт, – ми мусимо нарешті виконати свій обов'язок. Півсправи зроблено. Проте, якщо нам уже нема чого боятися піратів, і ми знову стали господарями на острові, то це не наша заслуга». «Гаразд, – відповів Гедеон Спілет, – обшукаймо весь лабіринт від рогів гори Франкліна, обшукаймо кожну тріщину в ґрунті, кожну печеру. О, я гадаю, жоден журналіст не мав іще нагоди розплутувати таку захоплюючу, незвичайну загадку. І ми не вернемося до гранітного палацу, доки не знайдемо свого заступника?» – запитав Герберт.
«А вже ж», – відповів інженер, – «ми зробимо для цього все, що в людських силах. Але, повторюю, нам пощастить знайти його лише в тому разі, якщо він сам того захоче». «То ми залишимося в загоні для худоби?» – запитав Пенкроф. «Так, у загоні для худоби», – відповів Сайрес Сміт. «Провіанту тут доволі. І крім того, ми перебуваємо якраз у центрі місцевості, де мусимо провести пошуки. До того ж, звідси будь-коли можна поїхати возом до гранітного палацу». «Слушно», – сказав моряк. «Тільки дозвольте нагадати вам, що саме? Що ми відклали до літа нашу морську подорож, а літо вже настало». «Яку ще морську подорож?» – запитав Гедеон Спілет. «На острів Табор», – відповів Пенкроф. «Ви хіба забули? Ми ж повинні залишити там записку, що Айртон і ми самі перебуваємо на острові Лінкольна, і вказати в ній координати острова на випадок, якщо прийде шотландська яхта, аби тільки не спізнитися». «Але на чому ви, Пенкрофе, збираєтесь пливти туди?» – запитав Айртон. «Як на чому? На Бонадвентурі?» «На Бонадвентурі?» – вигукнув Айртон. «Його давно немає». «Мого Бонадвентура вже немає?» – закричав Пенкроф, схопившись на ноги. «На жаль, немає», – відповів Айртон. «Тиждень тому пірати знайшли його в порту повітряної кулі, вийшли в море і… І що?» Замираючи від хвилювання, перепитав Пенкроф. «Боба Гарвея з ними не було. Вести судно вони не вміли. От і напоролися на рифи. Ваш бот розбився вщент». «Негідники! Мерзотники! Падлюки!» – кричав моряк. «Пенкрофе», – сказав Герберт, узявши моряка за руку. «Ми збудуємо судно більше і краще, ніж попереднє. Тим паче, що тепер у нас є всі залізні частини й оснастка з піратського брига. А ви знаєте, – сумно мовив Пенкроф, – що треба не менш як 5-6 місяців, щоб збудувати бот тонажністю 30-40 тонн? Часу в нас удосталь, – сказав журналіст, – тільки цього разу вже не доведеться з'їздити до острова Табор». «Не журіться, Пенкрофе, – додав інженер. Нічого не зробиш, треба змиритися. Сподіваюся, така відстрочка не завдасть нам шкоди». «Бідний Бонадвентур, мій бідний Бонадвентур», – побивався Пенкроф, приголомшений втратою судна, яким так пишався. Знищення Бонадвентура було справді відчутним ударом для колоністів. Тому вони ухвалили почати спорудження нового судна, як тільки повернуться до гранітного палацу. Тепер у них залишилося одне завдання – обстежити всі закутки острова. Пошуки почалися того самого дня, 19 лютого, і тривали цілий місяць. Біля підніжжя гори Франкліна тягся цілий лабіринт ущелин, тріщин, гротів і печер. Очевидно, треба було шукати саме там і, можливо, навіть у надрах гори Франкліна. Людині, що хотіла лишитися для всіх невідомою, найлегше було влаштувати житло саме в цій частині острова. Відроги гори були розкидані так безладно, що Сайрес Сміт, перш ніж почати пошуки, методично розбив усю площу на окремі ділянки. Передусім колоністи обстежили південний схил вулкана з витоками водоспадної річки. Айртон показав їм печеру, де пірати тримали його в полоні. В печері нічого не змінилося відтоді, як Айртон покинув її. Там колоністи виявили припаси харчів і набоїв, украдених піратами в загоні. Всю цю частину гори, вкриту чудовими хвойними деревами, колоністи оглянули дуже уважно. Дійшовши до південно-західної частини схилу, вони виявили вузьку ущелину, що впиралася в мальовниче нагромадження базальтових скель на березі океану. Дерева там росли рідше, замість трави навколо лежало каміння. По скелях стрибали дикі кози й муфлони. Там починалася безплідна частина острова. Колоністи дійшли висновку, що серед численних долин, які прилягали до відрогів гори Франкліна, лише три поросли лісом і густою травою. Їх омивала із заходу водоспадна річка, а зі сходу – червоний струмок. Обидві водні артерії – починалися десь у горах, а нижче, вібравши в себе кілька приток,
перетворювались у річки, які зрошували південну частину острова. Що ж до річки Вдячності, то її живили переважно джерела, що губилися в густих хащах лісу Жакамара. Численні струмки підґрунтових вод, які виходили на поверхню, також джерелами зрошували півострів звивистий. Отож, із трьох родючих долин біля підніжжя гори Франкліна тільки одна мала всі умови, необхідні для життя людини. Проте, попри старанні пошуки, колоністи й там не знайшли жодних слідів таємничого заступника. Невже він вибрав притулок у глибині безплідних ущелин північної частини острова, серед громаддя похмурих скель, серед потоків застиглої лави? Північний схил гори Франкліна переходив біля свого підніжжя у дві широкі і неглибокі мертві долини, всіяні валунами і помережені довгими смугами морен та потоками застиглої лави, серед яких лежали розсипи дрібних уламків обсидіану і лабрадоритів. Ця частина острова потребувала тривалого і важкого дослідження. Тут у схили гори врізалося безліч печер, звичайно, неприступних. Колоністи пробиралися в темні тунелі, що, утворившися за часів виверження вулкана, заглиблювалися у гірський масив із запаленими смолоскипами в руках, оглядали кожен закуток, кожне відгалучення, кожну западину. Всюди панували тиша й морок. Здавалося, під темним склепінням тих прадавніх печер ніколи не ступала людська нога, ніколи люди не пересували тут жодного каменя. Печери й гроти стояли такі самі похмурі й пустельні, як і того дня, коли підземний вогонь підняв їх з морського дна на поверхню і створив новий острів. Однак, попри відсутність у них життя і панування непроглядної темряви, Сайресові Сміту довелось переконатися, то не було царство мертвої тиші. В одній із печер, яка тяглася на сотні футів у глибину гори, його здивував глухий далекий гуркіт, що відлунював під темним склепінням. Гедеон Спілет, ідучи разом з інженером, також почув далекий гул, який свідчив у глибині вулкана оживає підземний вогонь. Обидва раз у раз прислухалися, глухе гуготіння повторилося кілька разів, очевидно, в надрах землі відбувався невідомий геологічний процес. «Хіба вулкан ще не погас?» – запитав журналіст. «Може, відтоді, як ми обстежували його кратер», – відповів Сайрес Сміт, «у нижніх пластах гори почалися нові процеси. В будь-якому вулкані, що вважається згаслим, може знову розгорітися вогонь. Але якщо гора Франкліна оживає і готується нове виверження вулкана, то хіба острову Лінкольна не загрожує небезпека?» – запитав Гедеон Спілет. «Не думаю», – відповів інженер. «Кратер вулкана грає роль запобіжного клапана. Надлишок пари і лави, як і раніше, вирветься через звичний канал, якщо тільки лава не проб'є виходу до родючих земель острова». «Але чому ж так має статися, дорогі Спілети?» – заперечив інженер. «Чому лава відхилиться від шляху, прокладеного самою природою?» «Ет, вулкани такі примхливі», – відповів журналіст. «Зауважте, – мовив інженер, – нахил гори Франкліна сприяє витоку лави до тих долин, які ми тепер обстежуємо. Щоб лава потекла в інший бік, повинен зміститися центр ваги, а це можливе лише внаслідок землетрусу. По-моєму, під час виверження вулкана завжди можливий і землетрус», – зауважив Гедеон Спілет. «Завжди», – погодився інженер, – «надто якщо підземні сили пробуджуються з довгого сну, а вихід кратера завалено. Отож, дорогі Спілети, виверження вулкана може стати для нас страшною бідою, і краще б він ніколи не прокидався, а й далі спав мирним сном. Але ми нічим не можемо завадити його пробудженню. Чи не так? У всякому разі, хоч би що сталося, я вірю, нашому господарству на плоскогір'ї Широкий Обрій ніщо не загрожує. Між ним і горою лежить досить глибока западина, і якщо коли-небудь лава потече у бік озера, вона литиметься із цієї западини до дюн і акулячої затоки. Однак
ми не бачили над вершиною гори найменшого димку, що провіщав би виверження вулкана», – мовив журналіст. «А то ж не бачили», – відповів Сайрес Сміт. «Над кратером не було ні хмаринки, пари. Вчора я й сам уважно придивлявся до вершини гори. Однак це може бути й поганою ознакою. Можливо, за тривалий час у глибині кратера утворилася пробка з валунів, застиглої лави і попелу, і запобіжний клапан, про який я щойно згадував, занадто щільно закупорений. А втім, як тільки сильно натиснуть підземні гази, все те полетить у повітря, мов пір'я. Будьте певні, дорогі спілити. Ні острів, який можна порівняти з паровим котлом, ні вулкан, який є його топкою, не вибухнуть під тиском газів. Та все ж таки, повторюю, краще було б, якби вулкан не оживав. Проте ми чітко чуємо далеке гримотіння в його надрах», – заперечив журналіст. «У цьому ми не помиляємось». «Це справді так», – погодився інженер, знову прислухаючись до гулу під землею. «Тут не може бути помилки. У надрах відбуваються якісь процеси, але їхньої сили і наслідків передбачити ми не можемо». Вийшовши з печери, Сайрес Сміт і Гедеон Спілет знайшли друзів і розповіли їм новину. «Он як!» – вигукнув Пенкроф. «Тепер уже вулкан готує для нас капось. Хай тільки спробує, ми знайдемо на нього вправу». «У кого?» – запитав Наб. «У нашого заступника. Він заткне горлянку кратеру, хай вулкан тільки посміє писнути». Морякова віра в божество острова Лінкольна, як бачите, була безмежна. Неодноразові вияви його надприродної влади захоплювали Пенкрофа і переконали моряка, що вона всемогутня. Однак таємничий чарівник і далі уникав колоністів. Усі їхні вперті методичні пошуки досі лишались марними. Житло загадкового заступника їм не щастило виявити. З 19 по 25 лютого коло пошуків розширилось і охопило всю північну частину острова Лінкольна, де колоністи обнишпорили найпотаємніші куточки. Вони дійшли до того, що вистукували кожну скелю, як вистукує поліція стіни підозрілого будинку. Інженер склав точну карту гори та її відрогів, і друзі обійшли їх до найдальших закутків. Дослідили вони й верхню терасу та конусоподібну вершину аж до снігової шапки, що біліла на її маківці, у якій зяяла воронка кратера. Більше того, спускалися навіть у воронку кратера, який не дихав поки що вогнем, але в якому ясно чувся підземний гул. Проте і там не виривався найменший струмінь диму чи пари, не нагрівалися стіни кратера, тобто ніщо не провіщало близького виверження вулкану. Проте ні в кратері, ні будь-де інде колоністи не знайшли слідів того, кого шукали. Тоді пошуки перенесли в бік дюн. Там колоністи так само пильно згори донизу дослідили базальтові кручі Акулячої затоки, хоч тією кручею спускатися до моря було дуже важко. Ніде ані душі. Оці три слова – підсумок тривалих, тяжких і марних наполегливих зусиль. Отож, не дивно, що така невдача викликала в Сайреса Сміта та його товаришів гірке розчарування. Вони нарешті вирішили, повернувшись до гранітного палацу, ті пошуки не могли тривати безконечно. Колоністи мали всі підстави вважати, що таємничий незнайомець живе не на поверхні острова, і в уяві кожного з них стали з'являтися найбожевільніші припущення. І тут найбільше відзначилися Наб і Пенкроф. Не знайшовши розгадки отієї таємниці у світі реального, вони стали шукати її у світі божественного. 25 лютого друзі повернулись до гранітного палацу і, прив'язавши подвійний канат до стріли та запутавши його за виступ майданчика перед дверима дому, відновили зв'язок між своїм житлом і берегом. Рівно через місяць, 25 березня, вони відзначили третю річницю перебування на острові Лінкольна. Розділ 14. Минуло 3 роки. Питання про спорудження нового корабля, ухвалене рішення, розквіт колонії, корабельня –
холодив південній півкулі, Пенкроф згоджується, прання білизни, гра Франкліна. Минуло 3 роки відтоді, як колишні військовополонені втекли з оточеного Річмонда. Скільки разів за ті роки вони згадували незабутню батьківщину. Вони не сумнівалися в тому, що громадянська війна давно закінчилась, не допускаючи й думки, що справедлива справа Північних Штатів не перемогла. Але чого коштувала та жахлива війна? Скільки було пролито крові? Хто серед друзів і знайомих поліг на полі бою? Ось про що часто розмовляли колоністи, не знаючи, чи скоро настане день, коли вони побачать рідний край. Повернутися туди хоча б на кілька днів, відновити зв'язок із світом, з людьми, встановити постійне сполучення між вітчизною і островом. Після цього друзі ладні були провести довгі роки в заснованій ними колонії, яка тоді залежала б від метрополії, і, можливо, ті роки стали б найкращою, найщасливішою порою в їхньому житті. Невже все те було тільки примарною мрією? А втім, вона могла здійснитися тільки у 2 випадках. Якщо у води острова Лінкольна зайде коли-небудь якийсь корабель, або якщо колоністи самі збудують судно, спроможне витримати тривалий морський перехід і допливти до найближчої землі. Якщо тільки наш заступник не знайде іншого способу, аби допомогти нам повернутися на батьківщину, казав Пенкроф. І справді, Наб і Пенкроф ніскілечки не здивувалися б, якби їм раптом повідомили, що в порту повітряної кулі або в акулячій затоці на них чекає 300-400-тонний корабель. Почувши це, вони й оком не змигнули б. Але Сайрес Сміт, бувши не таким легковірним, порадив їм спуститися з небес на землю і подумати про спорудження корабля. То була дуже невідкладна справа, адже вони мали якнайшвидше відвести на острів табор записку, який указали б, де тепер перебуває Айртон. Бонадвентура вже не було, а спорудження будь-якого судна потребувало щонайменше 6 місяців. Тим часом надходила зима, і до весни, звичайно, нічого було й думати про морське плавання. «Таким чином ми маємо досить часу», – казав інженер Пенкроф. «Мені здається, друже, треба цим скористатися, щоб збудувати судно більшого розміру, ніж наш колишній Бонадвентур. Я не дуже вірю в те, що шотландська яхта прибуде ще раз до табору. Може навіть статися, що вона побувала вже на острівці і, не знайшовши там слідів Айртона, повернулася назад. Маючи це на увазі, чи не краще збудувати таке судно, на якому можна було б здійснити перехід до Нової Зеландії або до Полінезійського архіпелагу? Як ви гадаєте?» «Гадаю, пане Сайресе, – відповів моряк, – що ми так само можемо збудувати великий корабель, як і малий. Нам не бракує ні дерева, ні інструментів. Все це лише питання часу. А скільки його потрібно, щоб спорудити судно на 250-300 тонн? – запитав Сайрес Сміт. «Щонайменше 7-8 місяців, – відповів Пенкроф. Але не треба забувати, що йде зима, а під час великих холодів важко тисати дерево. Взявши до уваги кілька тижнів змушеного простою, треба буде лише радіти, якщо пощастить спустити судно на воду в листопаді». «Що ж, – зауважив Сайрес Сміт, – це якраз найкращий час для морської подорожі на острів Табор або у ще віддаленіші краї». «Ваша правда, пане Сайресе, – відповів моряк, – робіть креслення, ми всі готові до роботи. Не сумніваюся, що Айртон дуже допоможе нам у цьому ділі». Порадившись, колоністи схвалили інженерів задум. Ідея справді була чудова. Правда, спорудження великого судна водотонажністю 200-300 тонн – нелегка справа, та колоністи вірили у свої сили і мали повне право на те, про це свідчили вже досягнуті ними успіхи. Сайрес Сміт відразу взявся готувати розрахунки і креслення для спорудження судна. Тим часом його друзі рубали й перевозили дерева, що повинні були піти на вигнуті шпангоути, набір судна і його обшивку. Ліси далекого заходу дали їм найкращі для кораблебудування породи дуба і береста.
Скориставшись просікою, прорубаною під час останньої експедиції, колоністи проклали у лісі шлях, який назвали «Дорогою Далекого Заходу». Тією дорогою колоди підвезли до Комена і влаштували там корабельню. Щоправда, дорога аж надто петляла, бо пролягла там, де вирубувались дерева, та все ж таки завдяки їй значна частина півострова з вивистого стала набагато доступнішою. Колоністи відразу тисали стовбури і пиляли їх на дошки, бо для спорудження корабля не можна використовувати вогкий ліс, йому треба дати час висохнути. Тислярі щосили працювали цілий день. За цей місяць не сталося ніяких прикрих пригод, хіба що дошкуляли шторми, звичні в пору рівнодення. Юб залюбки допомагав лісорубам, то видирався на вершину дуба і закріплював там канат, яким палили зрубане дерево, то перетягував на міцних плечах уже обтесані колоди. Дерева склали штабелями під просторим дощаним навісом, поставленим поблизу Комена. Там воно мало зберігатися, чекаючи свого часу. Квітень випав теплий, нагадуючи жовтень у північній півкулі. Одночасно з підготовкою до спорудження корабля колоністи старанно обробляли землю, і незабаром із плоскогір'я Широкий Обрій зникли всі сліди спустошення. Друзі відбудували вітряк, а на місці знищеного пташника виросли нові сараї. Їх довелося будувати просторішими, ніж раніше, адже пернатих мешканців стало також далеко більше. У стайнях тепер стояло п'ятеро нагрів, серед них четверо міцних, великих, добре об'їжджених тварин і маленьке, нещодавно приведене на світ лоша. Реманент колонії збагатився плугом, і тепер анагри орали землю, як звичайнісінькі йоркширські або кентукські воли. Кожному колоністові знаходилась робота за власним уподобанням, і ніхто не сидів, склавши руки. Тому всі були здорові, дуже, і на них любо було подивитися, коли вони збиралися вечорами у урочистій залі гранітного палацу, де вкладали безліч планів на майбутнє. Нічого й казати, що Айртон віднині жив разом з усіма колоністами, ділив з ними хліб і сіль та турботи і навіть не думав про повернення до загону для худоби. Проте, як і колись, він зоставався сумним, неговірким і радніше брав участь у роботі, ніж у розвагах товаришів. Він виявився чудовим працівником, сильним, невтомним, спритним і вигадливим. Його любили і поважали всі колоністи, і він це знав. Звичайно, друзі не забували й про загін для худоби. Щодва дні один із них їздив туди возом чи верхи, накладав кормів худобі, доїв кіз і привозив молоко для кухонних потреб наба. А ті поїздки використовувались і для полювання. Тож найчастіше ці обов'язки брали на себе Герберт і Гедеон Спілет, прихоплюючи з собою топа, що біг попереду. Завдяки вправності мисливців та їхній добрій зброї у гранітному палаці не вибували водосвинки, агуті, кенгуру і дикі кабани. Не виводилася і перната дичина, качки, тетеруки, глухарі, жакамари і бекаси, кролики з сажка, устриці з коси, часом черепаха, повні неводи лососів, що запливали косяками в річку Вдячності метати ікру, овочі з городу на плоскогір'ї Широкий Обрій, фрукти з лісових дерев, не полічити всіх дарів природи. Головний кухар Наб ледве встигав заготовляти їх на зиму в коморах. Телеграфний дріт із гранітного палацу до загону для худоби було давно полагоджено, і телеграф діяв щоразу, коли той чи той колоніст, вирушивши до загону, вважав за необхідне зостатися там на ніч. Утім, острів тепер став безпечним, і колоністам нічого було боятися, принаймні від людей. Проте біда, звичайно, могла повторитися, якби піратам знову заманулося висадитись на острові Лінкольна. А це зовсім не виключалося. Цілком можливо, що хтось із приятелів Боба Гарвея по Норфолкській каторзі знав про його плани і, вийшовши на волю, так чи інакше спробує їх здійснити.